Мені подобається будувати моделі літаків, щоб вони літали, були вони великі, гарні. Ну а в майбутньому планую переступити до справжньої авіації. Планую будувати такі невеликі літаки, мала авіація або надлегка. Вони мені подобаються, вони такі маленькі, на них можна літати, і вони просто гарні для душі. З раннього дитинства його тягнуло к самолітам, к техніці, к машинам. Його з дитинства цікавили літаки, техніка, машини. З 10 років він ходить на гурток авіамоделювання. Створює ось ці моделі. Всі вони літають. Він щодня щось майструє. Я часом починаю сварити його, щоб уроки робив. Але розумію, що це справа його життя. Перше, що потрібно, це мрія. Захотіти його зробити, а далі вже можна знайти креслення або самому зібрати креслення, наприклад, орлик. Я його сам накреслив. Потім треба шукати матеріали. В ньому використовувався пінопласт, соснові рейки, ну, дерево загалом, трішки металу. Колеса, вони, я їх знайшов на звичайному ринку. Це колеса від тачки звичайної якої, або від коляски, я точно не знаю. Їхній діаметр 110 мм. А шасі, самі стойки шасі, вони виготовлені з дюралевих трубок. Я ходив також на базар, шукав матеріал і йшов на кружок і витачував, всі ті стакани робив, всі різьби натачував, все нарізав і збирав це шасі. Я його одягнув у національні кольори, жовто-блакитно-синій, обклеїв його ракалом, така плівка з клейким слоєм, та пофарбував звичайними з балончика синьою фарбою, там видно. Це звичайна нітрокраска, якою вкривають машини, можна брати акрилову краску. Розмах крил у нього рівно 2 метри, сам фюзеляж від носа до хвоста 1755 мм, розмах стабілізатора 600 мм, ну і вага літака 6,2 кг. Орлик – це найбільший літак, найбільша модель, яку я зараз побудував, але скоро я планую побудувати ще пілотажний літак. У нього вже буде об'єм двигуна не 26 кубів, як у орлика, а вже 35. Хоч розмах у нього буде також 2 метри, він буде по розмірам як орлик, але в нього вага вже буде набагато менше, тобто буде вже не 6 кілограмів, буде там 4,5, і він вже в повітрі буде виписувати фігури вищого пілотажу. Також планує поставити туди пілотажний дим, щоб він за собою залишав такий густий дим. Він екологічно безпечний. Є така штучка у всіх авіамоделях і звичайних літаках, яка називається центровка. Вона повинна розташовуватися на 1/3 від передньої кромки крила. Тобто от хорда крила – це його ширина. І треба від передньої кромки, тобто від лобіка крила, відрахувати 1/3 або 25-30% від цієї хорди крила, і це буде центровка. На цій центровці це дві точки, де літак повинен балансувати. Тобто він не повинен нахилятися ні назад, ні вперед, він повинен бути збалансований. Останній етап в побудові моделі – це вже випробовування. Я спочатку просто виходив в аеропорт на взльотному полосу. Він розбігався, я трішки відривався від землі і сідав, щоб я зрозумів, що він взагалі відривається від землі. А потім все більше і більше, тоді можна його вже злітати і пробувати. Якщо десь можна було помітити якийсь недолік, то можна в цей момент все це виправити. Можна, наприклад, хвіст або там укоротити, або треба додати. Прийшлось трішки весь зошит списати цих формул, щоб подивитися, висчитати формули оці площ крилів та хвоста.
коли випробування це так трішки страшно, бо скільки часу, так модель здорова. І коли вона розбігається і відривається від землі, то аж так аж все зжимається внутрі, і він злітає, парить у воздухі, а потім так гарно, красиво сідає.